Не доїхали кацапи. Да. Там все вже, вони їх. Да. Наша земля, хуй вот прийдуть, блядь, куда ж фото, блядь. Привет, блядь. Вроде бы я снаряд. Вы комплектная наедка. Продолжим видеть. Пиздаем. А? Заебок, але, блядь, пиздаем. І воно Тор стоїть біля правої легкової машини, підбитий. Хоч маленька, але слава Україні.